Я в 11 класі була дуже розгублена і не знала, куди йти. Я просто так подала на соціологію, тоді мені подзвонили і сказали, що я пройшла. Цьогоріч я зрозуміла, що соціологія – це насамперед багатогранність. Вона мені трошки схожа на психологію, але це психологія цілого суспільства. Насправді, практику ми вже почули на собі, оскільки ми вийшли в поле і вже робили опитування. Ти навчаєшся, як спілкуватися. Коли ти проводиш якесь інтерв'ю, ти не зможеш провести його, коли ти не комунікабельна людина. Вміння спілкуватися з людьми, його можна виховати в кожній людині. І на нашій програмі, і взагалі в цілому університеті це дуже вміло виховують. В групі у нас 25, і всі зібралися з різних куточків України. Проте деякі живуть на квартирі, деякі зі Львова, а деякі живуть в колегіумі. В порівнянні з іншими гуртожитками, це щось було таке європейське, щось таке класне. Тут я зрозумів, що успішними стають тільки ті люди, які розвинені різнобічно. Для мене дуже захоплюючим є предмет соціологія сім'ї. Власне, коли в нас є практики, і ми вдома досліджуємо спілкування з батьками, нашими бабусями. Соціологи мають вміти рахувати. Рахувати статистики, рахувати дані, рахувати людей. Тому знати, власне, не то, що елементарно, а вищу математику просто необхідно для соціолога, аналітика. Я ніколи не любила вчити англійську, а тут мені хочеться. Тут розвивають людину як особистість. Це моя думка, через що мені дуже хотілося потрапити в цей університет. На першій парі наша пані професор Оксана Міхеєва принесла 7 листочків А4, на яких були розписані, що може робити соціолог після отримання освіти. Це може бути HR, це може бути медіакритик, це може бути навіть письменник. Перед вами всі дороги відкриті.